Мікрорайон Тернівка – це колиска болгарської культури в Миколаєві. Адже третина населення – там болгари, і вони бережуть свої національні традиції та свята. У нас поселок має майже 10 200 населення, 7 тисяч взрослого населення, більше 7 тисяч взрослого, остальное – дітки, звісно. На території Терновки у нас працюють 3 болгарські дружества. На даний момент зараз на праздники дружества Івана Вазова. Миколаївські болгари гучно відсвяткували Мартиниці. Це свято першого дня весни. Болгарське свято Мартиниці – це зустріч весни. Цього дня прийнято дарувати один одному символ свята – китиці. Білий колір означає здоров'я, а червоний – любов. Легенда про те, що потрібно, наоборот, задобрити март місяць, тому що март вважався в болгарському язикі, в болгарській традиції жінським місяцем, тобто, як будь-яка жінка капризна, і тому потрібно було красиво її зустріти, красиво задобрити, і от таким образом зустрічають болгари завжди весну. Вихованці Миколаївської міської школи мистецтв №1 підготували яскравий концерт та виставку творчих робіт, присвячених болгарській культурі. Наші ребята підготовили сьогодні виставку, підготовили танці болгарські, пісні болгарські. Виступати будуть і взрослі, і діти. От, преподаватели нашої школи теж дуже багато прилагають усилий для того, щоб болгарська культура жила і розвивалась в нашій школі, в нашій Терновці і місті Миколаєві. Привітати вихованців школи зі святом завітав і народний депутат України Олександр Жолобецький. Я хочу пожелати цей прекрасний день, всім хорошого настроєння, всім нам здоров'я, процветания, чтобы всегда были такие же красивые, как в этот прекрасный день наши дети, чтобы росли всегда на радость родителям. Наталья Паламарчук, Павло Ткаченко, MSN Digest.